Телеканал КРТ представляє. І я оголошую перший раунд двобою, власне, бліц-турнір. Кожен з вас має поставити по три питання супротивнику. На кожну відповідь даю по 2 хвилини. Цього разу першому слово надаю Борису Грачову. Отож, ваше запитання. У мене просто є запитання від секундантів. Ваше запитання з місця. Ми хотіли розуміє... сказати про те, що ми відмовляємося виступати надверто про російських каналах. Я, як голова об'єднання ЛГБТ-військових, відмовляюся брати участь у полеміці із людьми, які відверто б'ють ЛГБТ-активістів, які відверто принижують людей, які підтримують демократію, демократичний вибір нашої країни. У вас буде час поставити питання. Це ж інтелектуальний двобій. Я, як людина, яка воювала, також ще хотів би бути голосом всіх ЛГБТ-військових і сказати те, що ніхто не має права їх дискусії вияснити. Тільки дискусія покаже, хто з вас правий чи не правий. Глядачі будуть голосувати. Україна. Будь ласка. Коли відбулася революція гідності, Україна взяла курс на Європу. Європа – це місце, де люди вільні і можуть жити своїм життям. І ми не будемо, на жаль, зараз розмовляти, і не зараз, взагалі вести якісь переговори з російськими пропагандистами та проросійськими ЗМІ, які нав'язують російську позицію у нас в Україні. Так, при чому тут російська позиція? І я гей. Я українець, ні, дивіться, я гей. Шановні, і я хочу жити канал, чи не в країні, це є штампи. Де люди ми хочемо, щоб ви позбавили суспільство штампу. Слава ви... Україні! Героям слава! Ваш канал – це презерватив, який одягнула російська пропаганда. Слухайте, шановні. Для того, щоб ще одну замісти. Штуку хотів сказати. Хлопці. Раз, ви розумієте, я в шоці. У нас друга дуель виявляється ще цікавіше, як перша. Ви такі класні? Справа тім, що, власне, в нас, бачите, дискусії... Я взагалі нічого не говорити. Ні-ні, власне, виходить так, що люди, які самі напросилися, щоб переконати буцімто в свої, то, що вони, буцімто в них позиція адекватна, ви розумієте? Вони починають говорити, що не так багато Путін, є... рука Москви, що там ще казали, платформ, Євромайдан. Платформ, де можна зустрітися і поговорити на дані тематики. І стосовно цих питань, які ми там почули, ну я одразу зрозумів, що тут суть просто в тому, щоб зробити такий монолог звинувачувальний, не почути відповіді. І так вони роблять завжди абсолютно. Абсолютно завжди. Дякую. Пане Богдане, давайте таким чином. От про таку свободу слова говорять всі люди. Да, вони експлуатують тему АТО, вони взяли український прапор. Зрозуміло, що серед нашого оточення значно більше людей проливало кров за цей прапор і так далі. Але справа не в цьому. Справа не в АТО і не в прапорі. Справа в тому, що вони беруть найсвятіші речі і їх експлуатують. Нещадно використовують у своїх інтересах. Тобто, що ми почули? Ми не почули нічого про ЛГБТ, ми не почули нічого про їхні права, ми нічого не почули про свободу слова. Ми почули тільки ви погані, ось прапор, ми їм закутались і все, до побачення. Ви проросійські, там, ви нацисти, ви там те і 5-10, що завгодно. Тобто так вони діють завжди, і це дуже добре, насправді, що ми побачили такий промовистий перформанс. Але з в народі їх боку. Недолюблюють за це. А? Але ж в народі їх за це недолюблюють. Ну, абсолютно правильно. Тобто, от, уявіть, що ці люди, наприклад, опиняться там на якихось керівних посадах, да, або отримують якусь реальну владу, да, тобто замість якогось діалогу конструктивного, замість можливості вирішити питання, у нас з вами теж погляди розбігаються. Ми тут стоїмо, розмовляємо не перший раз, і не раз знаходили, що насправді є консенсус, да, і можна домовитись, так? Так що ці люди, що вони пропагандують? Це борці з ненавистю? Це борці з ненавистю? І борці з цензурою? Тобто... Ну, є позиція так звана, коли Страус ховає голову у пісок, а піднімає до гори, ой, не буду, нетолерантно може сприйняти. Да.